Цьогорічна вступна кампанія була спрямована на те, щоб забезпечити доступ до вищої освіти саме тих абітурієнтів, які через війну опинилися в скрутних умовах. По-перше, збільшили кількість бюджетних місць. Лише у Запорізькому національному університеті за держзамовленням спочатку зарахували 154 випускники із спеціальними умовами вступу, а наприкінці вересня додатково отримали 125 бюджетних місць, а потім ще 51. Анастасія із Запоріжжя та Юлія Зоріхова вступали до вишу за квотою 2 – пільговою категорією для студентів, які перебувають в районах ведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Проте бюджетних місць одразу на всіх не вистачило. Зараз дівчата отримали можливість навчатися за державний кошт. Спочатку я вступила на контракт до ЗНО з обраною мною професією. Я навіть не сподівалася, що можу навчатися за бюджетом, але з часом мене перевели на бюджетне навчання як особу з особливо небезпечною територією. Я зі своєю родиною була змушена покинути рідну домівку і переїхати до Запоріжжя. В цьому році я вступила до Запорізького національного університету на факультет фізичної культури, здоров'я та туризму, на спеціальність фізична терапія, ерготерапія. Спочатку я була на контрактній формі навчання, і ось нещодавно була переведена на бюджетну форму навчання. І, звісно, це ще більше змотивувало мене здобувати освіту, щоб у майбутньому стати гідним спеціалістом у сфері фізичної терапії та ерготерапії. Також за рішенням Кабміну на бюджетну форму навчання можуть перевести і вступників минулих років за чотирма групами. Наразі всі студенти пільгових категорій, які внесені до єдиної електронної бази освіти, можуть розраховувати на бюджетні місця. Найбільше їх з особливо небезпечних територій. Якщо враховувати, що Запорізька міська територіальна громада належить до цього переліку, то наразі за четвертою категорією у нас по бакалаврату понад 2000 таких студентів, а по магістратурі трошки більше 300. До того ж, уряд ухвалив постанову про компенсацію вартості навчання випускникам з території проведення бойових дій, які мають фінансову заборгованість. Наразі їх в Національному університеті близько 200. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.